Привітики, дітлахи, як ваш настрій? Щоб він став ще кращим, ходімо пограємося з нашими маленькими героями. Тож, як не брат, допоможе малій стати крутішою. А ось як стають справжніми талантами. Хоча він ще малий, та жага творити в нього вже відчувається. А далі про таке. Не знаю, де знадобляться ці навички, та напевно матуся вже знає, що вони необхідні. А деякі малюки самі знаходять собі корисне заняття. Ця мала дуже самостійна та не потребує додаткових уроків. А далі сюжети про не менш самостійних тваринок. Вітаю, друзі! Сьогодні тваринки особливо активні. Давайте подивимось, чим вони займаються. Напевно, песик теж хотів вигуляти господарку, але вона цього не зрозуміла. А хтось дуже хоче вийти на вулицю. Схоже, цей хвостатий вже прибрав, та тепер миє все, що може. Сподіваюсь, хазяїн це оціни і піде з ним гратися. А хтось уже добився свого. Ей, бой! Хусай! Такого крутого пса я ще не бачила. І наостанок про котячі тренування. Господар молодець. Спорт прекрасний для тваринок, а людям він просто необхідний. Привіт, спортсмени! Майстри своєї справи завжди викликають захоплення. І наш перший герой не є виключенням. Напевно, цьому чоловікові не потрібна команда. Він сам може добре впоратися. Та щоб так робити, треба тренуватися з малку. Малий молодець. Як виросте, може стати крутим спортсменом. А декому ніщо не може завадити трюки робити. Після таких майстрів у вас же не може бути ніяких відмазок. Згодні? І наостанок про прикольний трюк. Оце надурив так надурив. Беріть до уваги, хлопці. А тепер саме час для рубрики «Родинні веселощі». Па-па! Добрий день, друзі! Не втомилися ще? Бо в нас попереду чимало веселого та цікавого. Запрошую до перегляду.
На жаль, танок не вдався, проте так навіть кумедніше вийшло. А хтось дивує своїми кулінарними здібностями. My people, one filled with sodium potassium and all these other weird chemicals that I don't know. Напевно, до кулінарного блогера йому ще далеко. А тепер ходімо політаємо. Літаки завжди повертаються на землю, але ще перед цим вони можуть вдарити господаря чи господарку. І наостанок про прибуття поїзда. Це найепічніше прибуття поїзда, що я бачила. На жаль, на сьогодні це все. Бажаю вам приємного дня та гарного настрою. На все добре!